Це уже не перевірка на бойову готовність. Військовозобов'язаних додому, до рідних та близьких ніхто не відпустив, як було попереднього разу. Більше сотні бродівчан та жителів сусіднього Буського району призвали на військову службу. Такої кількості людей Бродівський об'єднаний військовий комісаріат давненько не бачив. Військовозобов'язані зі сумками, схвильовані родичі. За їх словами, ніхто не повідомив, куди, наскільки відправляють. Лише настановили явитися у військомат з повісткою та вказаними речами, опираючись на закон України про військовий обов'язок і військову службу та указ президента України. В середу вночі привезли. Вночі? Вночі. Нічого собі, як ви відреагували? Дуже погано. А чому? Що питався, куди везуть, чого везуть, хто жінці буде, за світло платив, за газ. Все, але мусиш їхати. Пішов вранку, забрав повістку. Виїхав, і все. А з роботою як? Відпрошувалися? Чи та я у приватника, там то є робота, то нема. Але з розумінням до вас поставився? Та мусили, де дінеться? 39-річний Степан Кіпран із села Кути Буського району обурюється. Має двоє маленьких дітей, дружина вагітна на 5-му місяці, тож можна було бодай сказати, куди відправляють. Щоправда, коли уже чує під стінами військомату, що усі залишаються в Бродах у військовій частині на червоних казармах, зітхає із полегшенням. Не так спокійно його товаришу, який проживає на Рівненщині, Ігор Качмар, переймається за роботу. Робота така, ну, неофіційна, але працюю. Місце, ну, грант вроді би остався, що збережеться, але зараз за даною нашої такої ситуації, це один Бог знає, як буде. От. Дай Бог, щоб було все добре. Зброї, звісно, брати не бажано нікому, але як прийдеться, треба брати і не падати духом. І слава Україні! Наша Україна повинна, казав, є прийшов час і повинна захищати її, ну а що інакше. Такі настанови дає батько двох синів Михайло Дуда із села Микити, котрий з дружиною Людмилою приїхав сьогодні проведжати молодшого, ще не жонатого сина. На жаль, напекли, так вдома все дається, так. Дитина, ну, такий час, що треба, щоб йшло. Маю два сини. От, поки один йде, покличу другого, другий піде, ну а як же. Син пана Михайла, 24-річний Володимир, зізнається, вдома його чекає дівчина. Хвилюється, тільки дзвонила недавно, запитувала. Ну, не знаю, казала, що хвилюється. Тож, відчуваючи підтримку і батьків, і коханої, Володимиру із Микитів не страшно знову йти на військову службу. Не лякає також незнання, куди відправляють. В Бродах, а там далі нічого не так. Нам не казали, а тільки почули так, що говорить. На проводи до Володимира Маліновського приїхала навіть маленька донечка. Вікторії усього рік, тож за неї і за себе говорить дружина Катерина. Хвилюємося, не хочемо відпускати, але мусимо. Та надіємося, що повернеться. Чекати, будемо чекати. Каже, так? Так. Будеш чекати, тата? Хвилювання своїх двох дівчат розвіює молодий татусь з відчуттям державного чоловічого обов'язку. Якщо треба, то треба йти захищати державу нашу, то й все. Якщо треба, то треба. Коли вам сказали, як вам повідомили? Ну, тиждень тому нас мене повідомили. Сільську раду Рожнівську визвали, то й все. А ви були військовим? Так, я був у Львові, у внутрішніх військах служив. І що з собою берете? Те, що там пише в повісті, мильне-брильне, та й все. Відповідаючи на питання, що у торбі сьогоднішнього призовника, Володимир зачитує повний список із повістки. Дану повістку, паспорт та військовий квиток, водіям автомобілів, танків, трактористів, мотоциклів та інших машин і техніки, посвідчення на право управління ними. Речовий мішок для особливих речей, ложки, кружки, рушники та туалетні речі, продукти харчування на одну добу. Все. І що ви брали з собою? Ну, так як пише, так і все брали. То все, права має тракториста, шофер, все мається і все. Серед військовозобов'язаних є й такі, що приїхали без жодних речей, як от Сергій Чекальський з Буська. Ну, служив я в роті спеціального призначення, на даний момент працюю, є сім'я. Ну, і будемо чекати результатів, що нам скажуть. Не боїтеся, не переживаєте? З якими ви думками йдете? Ну, взагалі-то переживаю, тому що насамперед є сім'я, є дитина, яка, я собі не можу уявити, ну, без батька. Ну, я сподіваюся, що
Війни не буде, це просто, надіюся, для того є політики, щоб розв'язували такі конфліктні ситуації. Що з собою брали? Ну, на даний момент нічого не брав. Ну, я просто з роботи приїхав і не було можливості. А от 37-річний Ігор з Монастирка, який служив у спецвійськах, приготувався до призову. Зі собою взяв сторінку старовинної Біблії та святчене зілля. Каже, це мама дала, щоби оберігало. Так по-різному реагують на сьогоднішній призов військовозобов'язані та їх рідні. У цьому особисто переконується підкам'янський діловод Ольга Цінцірук, яка вручає повістки. До Бродівського ж військкомату привезла 13 підкам'янчан. Каже, інші сільські ради мають по 3-5 представників. У всіх нас військовозобов'язаних є 370, але всі не призначені в команду. Не викликають, поки що не викликають, але думаю, що буде. Що то, що на перший раз таке. То ви бачите, як реагують на виклики? По-всякому. Є такі, що самі хочуть, що довольні, що я повістку привезла. А є такі, що ну, по-всяку. Але ніхто такого спротиву, щоб сильно, то ні. Всі прийшли, відмикнулися всі. Сьогодні уже точно відомо, усіх військовозобов'язаних направили у Бродівську військову частину А-2595 на Червоні казарми. А вже скільки часу там перебуватимуть вояки, не кажуть. Та думаю, що не буде тієї війни. Вернемося, у нас всіх є сім'ї. Так Юрій Мигель з Королівки, батько трьох маленьких дітей, який має досвід служби у прикордонних військах, надіється, що все буде добре. Такі ж надії не покидають жодного військовозобов'язаного, призваного сьогодні на військову службу.